не те, щоб дуже позитивний, але серйозний інформаційний привід створив цими днями завод імені 61-го комунара. Там відбулась представницька нарада з пошуку шляхів вирішення численних проблем підприємства. Забігаючи наперед, скажу, що деякі попередні результати зустрічі вже відчутні. Верф, яка на один рік старша за наше місто, підприємство з унікальною історією, колиска сотень кораблів і суден. А для когось – десятки гектарів ласої землі на березі річки в самісінькому центрі Миколаєва. Додайте сюди багатомільйонні борги із зарплати перед працівниками заводу, недобудований ударний ракетний крейсер, що стовбичить в акваторії підприємства вже 25 років, недобудований корпус рефрижератора, що займає найпотужніший стапель заводу 20 років, і ви певною мірою усвідомите коло проблем, яке стоїть перед найстарішим миколаївським підприємством і усіма, хто до нього причетний. Учитывая то, що завод імені 61-го комунара є тем предприятием исторически, который начинался развиваться в городе Николаев, то есть судостроительным заводом. Проблема как судостроительный завод сегодня интересна в целом в Николаевском регионе не только по заводу 61 коммунара, но и по другим заводам, которые есть на территории города Николаев. Но в чем проблема завода имени 61 коммунара? В том, что он является государственным предприятием. И в данной ситуации мы как государство, мы как власть не имеем права, значит, не контролировать, а тем более не помогать в разрешении тех проблемных процессов, которые существуют на территории завода. Сегодня я бы выводил наш диалог больше в такой продуктивный диалог о том, что может сегодня сделать область, город для того, чтобы дать дополнительную загрузку, для того, чтобы, может быть, дать возможность заводу там, каникулы по аренде на землю, да, которая, то есть, тоже тянет вниз предприятие. Здесь же вопрос не стоит только сегодня в задолженности о зарплате. Мы понимаем о том, что сегодня есть задолженности и другие у предприятия, и налоговые обязательства, да, которые еще тянутся с прошлых лет, и задолженности по земле и по свету. То есть тут хватает проблем, но мы понимаем, что мы не опускаем руки. Я вам простой пример приведу. Херсонский завод «Паллада», всем известный. На нем уже крест поставили практически. Мы еще год назад сказали, там будет работа. Нам никто не верил. Нам сказали, вы не сможете обеспечить их работой. Мы говорим, мы сможем обеспечить работой. Мы ведем системную работу в привлечении заказчиков на наши заводы, в том числе и по судостроению. Месяц назад был заключен контракт с ЮАР, Южноафриканской Республикой, и завод «Паллада» сегодня работает в полную мощность с контрактом в 200 миллионов гривен. В нараді взяли участь представники обласної влади та державного концерну «Укроборонпром», який керує заводом, а також профспілкові діячі. Представники «Укроборонпрому» акцентували увагу на тому факті, що за останні місяці, відколи керівником заводу став Федір Петров, ситуація почала покращуватися. Про роботу підприємства ми нещодавно розповідали. Замовлень дійсно додалося, триває ремонт кораблів. Але про загальну ситуацію в колективі у столичних чиновників склалося дещо дивне уявлення. Зокрема, що стосується заводчан, котрі періодично влаштовують акції під будівлею обласної державної адміністрації. Те люди, которые выходили на так называемые забастовки, это представители обособленного подразделения, которое находится на территории завода. И по известным нам причинам, имеющие, ну так скажем, негативное отношение к тому, что сейчас на заводе происходят позитивные изменения. Поэтому те 40 человек или 60, которые выходили к областной администрации, я так скажу, практически не имеют отношения к трудовому коллективу завода 61 коммунар. Керівник первинної профспілкової організації заводу Микола Головченко такі твердження спростував. Сегодня люди доведены до отчаяния. То, что вы говорили выше, не цех выше. Мы после работы вышли люди, и мне деваться некуда, потому что люди пришли ко мне и сказали, ты председатель, мы с тобой туда пойдем, а не сами. И я вынужден был идти, потому что я людям не мог ничего объяснить и ничего обещать. Точно так же сегодня
Люди больше года, 13 месяц не получают зарплату. Скажите, пожалуйста, что мне людям объяснять? Как им объяснить и убедить? Борги із зарплати перед працівниками заводу на початок грудня – близько 22 мільйонів гривень. У протоколі за підсумками наради є рішення про те, що адміністрація підприємства має до кінця поточного тижня, тобто до 20 грудня, скласти графік погашення заборгованості та інформувати про його виконання щомісяця – концерн і облдержадміністрацію. Генеральний директор Федір Петров відзвітував про діяльність підприємства, в тому числі про ремонт кораблів для Міністерства оборони та прикордонної служби. Повідомив про доволі амбітні плани. На 16-й рік планується, по судоремонту по воєнному 100 мільйонів. Це в основному пограничники. По гражданскому также 100 миллионов. Значит, дополнительно появилась у нас, значит, работа до конца года по двум корпусам. Это дополнительно мы должны получить еще 24 миллиона. Это от Житомирского гранитанкового завода. И пересмотрение цены по 9, которых дополнительным работам по 9 корпусам тоже 4 миллиона. Значит. Перед нами заключен договор, значит, по 12 баржам. Протокол есть намерение по 4 рефрижераторам по строительству. Уже приезжал заказчик, значит, и планируется. Планируется приезд делегации полностью заключение договора на январь месяц. По баржам финансирование планируется январь месяц. Дальше. Это то, что касается судостроения. Также мы уделяем энергетической программе. Значит, почему? Потому что для нас это очень актуально. Первое, то, что постоянное отключение электроэнергии. Завод сбивается с своего ритма. Значит, дальше. Заключен договор, мы разбили на поэтапно энергетическую программу. Это первый этап, это поставка с Первомайского завода «Дизельмаш» под строительство собственной электростанции. Значит, трех установок 1,5 мегаватта, это будет давать электроэнергию и плюс 1,5 мегаватта тепло. Это мы уйдем от зависимости от теплоэнергии. Срок ввода в эксплуатацию, энергоблоки уже готовы, и срок ввода в эксплуатацию – это конец декабря, январь следующего года. Для виконання цих планів потрібно збільшити чисельність працівників заводу з сьогоднішніх 800 до 2000. Ці наміри зустріли критику з боку Миколи Романчука, який не побачив обґрунтування для збільшення штатів і нагадав, що додаткові працівники в сучасних умовах – це додаткові борги із зарплати. Заводчани запевнили, що розрахунки нададуть. Прикро, що завод не може отримати навіть гроші за виконані роботи від Міністерства оборони. Зокрема, жодної копійки цього року не надійшло за утримання багатостраждального ракетного крейсера. Озвучені витрати підприємства на підтримання життя в системах корабля – понад 10 мільйонів гривень. Один з основних висновків наради, на мою думку, відсутність реальної співпраці навіть між тими керівниками та структурами, які взяли участь у зустрічі. Керівництво заводу не йде на контакт з профспілкою. Концерн «Укроборонпром» має лише приблизне уявлення про ситуацію на заводі та навколо нього. Обласна державна адміністрація вустами Миколи Романчука проголошує готовність всіляко допомагати у вирішенні проблем, але загального результату не видно. Щоправда, такі наради принаймні дають підстави для сподівань, що найстаріший завод Миколаєва досі має шанси на відродження. Нарада була минулого понеділка, і, як я говорив, певні зрушення очікувалися до кінця минулого тижня. Отже, у п'ятницю, 18 грудня, відбулось засідання примирної комісії, що намагається залагодити конфлікт між трудовим колективом і керівництвом заводу. Адміністрація підприємства надала профспілковому комітету на узгодження графік погашення боргів із зарплатні. В документі міститься зобов'язання погасити до кінця поточного року від 6 до 8 мільйонів гривень із суми, яку завинили працівникам. Можемо розцінювати це як позитивний факт, хоча незрозуміло, звідки мають надійти кошти на частковий розрахунок з колективом. До кінця року українська армія отримає модернізовані броньовані розвідувально-десантні машини. Відновлювати та оснащувати стару військову техніку взялися фахівці Миколаївського бронетанкового заводу. Подробиці знає Наталя Приходько. Ось так.
Так виглядає модернізована бойова дозорна розвідувальна машина. На відновлення однієї такої машини від нуля і до повної комплектації потрібно 24 дні. На Миколаївському бронетанковому заводі кипить робота. Фахівці, ремонтники та спеціалісти працюють у дві зміни. Корпусно-складальний цех – це серце заводу. Саме сюди після ретельної обробки потрапляють комплектуючі майбутньої дозорної машини. Отримуємо корпус, встановлюємо туди вузли, агрегати, магістралі, електропроводку, двигун, стаціонарну машину і відправляємо її на пробіг. Спочатку заводський, потім загальний пробіг автомобіля. Після цього машина йде до цеху здавального, там приймається прийомкою і йде до замовника. Бронетехніка оснащена бензиновим двигуном. Це дасть змогу розвинути швидкість на суходолі – понад 100 км на годину, на плаву – близько 10 км. Після модернізації економічний показник витрат палива очевидний. Без дозаправлення оновлена розвідувальна машина може долати відстань понад 750 км. Ставим валики, теплообменник, генератор, котел, ну все такое, все тут положено, а потом бросаем двигатель. Корпус виготовлений з колостійкої броні та здатен надійно захистити екіпаж. Модернізація, вона і усилить защиту самих бойців, і усилить огневу мощь цих машин, тому я думаю, що вони будуть оцінені по достоинству. Серед переваг бойової колісної плаваючої броньованої машини – високі динамічні показники, великий запас ходу та підвищена прохідність. Уже були технічна інспекція, перша приїжджала, осматривала перші машини, вони проходять у нас пробіг 150 км, поки результати удовлетворительні. В течение цього декабря місяця ми повинні окончательно будемо їх пред'явити заказчику і произвести першу відправку в цьому році. Нова партія бойових розвідувальних дозорних машин надійде у розпорядження Збройних сил України вже найближчим часом.